Отже, ну, маємо такі новини, доволі невтішні, але тим не менш, вони доволі суперечливі, тому що також лунають думки, що все ж таки це постачання буде. На чому вони ґрунтуються? І чи дійсно Євросоюз може не встигнути поставити ось нам той необхідний і заявлений обсяг боєприпасів? Якщо і не встигнуть поставити, то це будуть невеликі відсотки від загальної кількості. Чому? По-перше, частина вже поставлена зі складів європейських держав. Друга частина замовлена у виробників. І тут дійсно вся проблема, і чому зараз це актуалізується, в тому, що на момент прийняття цього рішення і виділення грошей було серйозне лобі європейських виробників і ряд держав, стали, що називається, кістьми на тому, щоб ці замовлення не пішли поза Європейський Союз, поза виробниками, верніше, до виробників з поза Європейського Союзу. Але обмежені можливості в Європі вироблення цих снарядів. І само початку говорили про те, що надскладно буде виконати в такі короткі терміни таке об'ємне замовлення виключно силами європейських виробників. І от зараз підійшли до моменту, коли момент ще, і відповідно зараз графіки сходяться і бачать, що є ризики того, що не впораються ці терміни. Тому зараз вмикається, скажімо, лобі в зворотній бік, тому що, можливо, варто розширити кількість тих, кому це замовлення робиться. Б. Тиск на виробників європейських, що якщо вони не хочуть втратити ці гроші, то вони мають наростити це виробництво і виконати це замовлення. Ну і третій запобіжник – це, зрозуміло, що доповнити можна цю кількість з європейських складів, куди потім компенсують ці виробники ці снаряди з затримкою в декілька місяців. Тобто, пане Олеже, я перепрошую, я ще хотіла ще спитати, от якраз поки ми про це говоримо, а чи немає тут якогось політичного ще підґрунтя всередині самого Євросоюзу? Це політ-економічне підґрунтя. Та група, яка казала, що давайте це замовлення розміщити тільки в ЄС, бо можемо не встигнути, вона програла тоді битву лобізму. І зараз вони ставлять на розтяжку своїх опонентів, говорячи про те, або тоді це має розширюватись поле замовлень, або тоді ви, держави, які брали на себе відповідальність і лобіювали це рішення, тепер готуйтеся постачати снаряди зі своїх складів, куди вам тепер ці виробники їх компенсують. Це фактично те, що зараз може відбуватися з закритими дверима, і далі та річ, в якому буде ця дискусія. Для України, звісно, прикро, що можуть зірватися частина з цих поставок і можуть затягнутися саме через політичні баталії всередині ЄС. Але при цьому критичної кількості, наприклад, там половини, третини тощо, ні. Це мова йде про значно менші відсотки і про значно коротші терміни, ніж ті, які би могли б стратегічно щось змінити або бути серйозним ударом під дих для України. А на виході ми матимемо більші обсяги виробництва в ЄС, більшу рішучість і більше серйозні ставлення до питання постачання озброєння Україні. Тому вже через крок, навпаки, для нас може бути більш сприятливий контекст для того, щоб розширювати цю кількість. Тому що ми ж розуміємо, що цим мільйоном снарядів все не завершується. Війна продовжується, інтенсивність її не зменшується, і потрібно буде і наступний мільйон. Знов таки, які країни ще можуть нам допомогти з постачаннями снарядів? Сполучені Штати Америки, можливо, Ізраїль, можливо, ще якісь країни? Ну, тут треба дивитися по номенклатурі, яка виробляється, яка використовується арміями, якщо ми говоримо про країни, які знаходяться в конфлікті, як то Ізраїль. Ізраїль тут нам мало помічний, тому що все ж таки і об'єми інші, і снаряди, мається на увазі озброєння, яке використовується Ізраїлем, все ж таки дещо інакше. Дуже мало номенклатури пересікається з ним. Тут, скоріше, можемо на кооперацію технологічну і в частині безпілотників і інших речей сподіватися, ніж на снаряди. По снарядах, звісно, це виробництво Сполучених Штатів, це виробництво європейське і це азійське. Ми часто забуваємо про такий фактор, як Індію, наприклад, яка по ліцензії виробляє значну частину озброєння західних образчиків. Більш того, вони це виробляють у достатньо великих об'ємах і якраз натівських калібрів. Тому тут і по снарядах, і по самому озброєнню також можуть бути певні можливості. А що стосується наших внутрішніх спроможностей, от, хоча б частково забезпечити, власне, дефіцит, покрити дефіцит таких снарядів? Якби я вам міг би відповісти на це питання, я би був би вкрай розчарованим. Це позначало би, що в Україні спецслужби дарма їдять свій хліб, і ми з вами знаємо дані, скільки виробляється в Україні, де виробляється і яких саме снарядів. Слава Богу, ця інформація закрита, і навіть в експертному колі є лише певні здогадки і певні інсайди окремі. Ми можемо цього слона пощупати за різних боків, але при цьому конкретної цифри і конкретних на сьогоднішній виробничих можливостей України невідомо. Єдине, що можемо сказати, що все частіше на фронті з'являється.
виробляється саме українського виробництва снаряди. І останнім часом ми можемо побачити, як почастішало, наприклад, нальоти безпілотників на Росію. Раніше ми кожному з них раділи, бо це було декілька разів на місяць. А зараз ми вже навіть не звертаємо увагу, тому що це буває до декількох разів на добу. От, до речі, якщо повертатися до країн Європи і говорити про їхні оборонні потужності виробничі, яка з країн зараз, які з країн Євросоюзу з 27 країн зараз мають такі найбільші можливості для розширення, для масштабування цих потужностей, для виробництва цих боєприпасів для України? Дивлячись, про яке озброєння ми говоримо, якщо про радянський калібр, а вони до сих пір використовуються, то тут виключно монополія Болгарія. Якщо ми говоримо про виробництво снарядів 120-155 калібр тощо, то є низка країн Центральної Європи. Там Чехія, є Німеччина, Rheinmetall той самий. Є виробники в, перш за все, індустріалізованих країнах Європи. Це Центральна, скажімо, Європа, це Німеччина, це Франція. А звісно, якщо ми говоримо про високоточні снаряди, то тут першість буде Франція, Італії є також свої технології. Плюс ми забуваємо інколи про такі країни, як Греція, наприклад, які серйозні склади і серйозні виробники озброєння також присутні через напруженість постійну з Туреччиною, одна з найбільш мілітаризованих країн Європи. Але там серйозні впливи, в тому числі інерція впливів Росії присутня, як і на всіх Балканах. Тому тут сходяться фактори, перше, дивлячись, яке саме озброєння. Друге, наскільки ця країна готова політично його постачати. По-третє, наскільки ці потужності вже на сьогоднішній день завантажені українськими замовленнями і не тільки українськими, бо в світі не один конфлікт. І зараз він актуалізував мілітаризацію багатьох країн. Можемо подивитися, як зараз Польща, якого масштабу замовлення робить в Сполучених Штатах і в Південній Кореї. Це абсолютно безпрецедентні кількості, по деяких позиціях в десятки разів більше озброєння, ніж зараз є у України у воюючої держави. Тобто ми тут конкуруємо з багатьма іншими суб'єктами на ринку озброєння. Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Олег Саакян, політолог.